Місяць тому патрульну поліцію Луцька посилили 50 новобранцями. До цього вони 4 місяці тренувались на базі у Сокиричах. Сергій та Євгеній – рядові, у яких за плечима трохи більше місяця практики. Кажуть, що робота цікава, але складна. Протягом дня не лише патрулюють вулиці, а й їздять на виклики. У будній день їх близько 10, а ось у нічні зміни на вихідних в рази більше. Навчання в нас це все так було практично, дечому нас навчали, нового чогось знавали. А вже як прийшли ми працювати в патрульну поліцію, зовсім інше. Насильство в сім'ї. Дуже багато таких викликів, що насильство в сім'ї найбільш так поширені виклики, бійки. За словами правоохоронців, патрулювати на вулицях буває складно, оскільки у кожній стресовій ситуації люди поводяться по-різному і не завжди дуже миролюбиво. Розповідають, що чи не найголовніше у цій роботі – стресостійкість. Це дуже непроста робота. Треба вміти спілкуватися з людьми, має бути дуже стресостійким, щоб впадати в штупор, коли на тебе кричать, чи там бачиш якісь дуже неприємні речі. До цього буде треба готово. Наразі у Сокиричах тренуються ще кілька навчальних груп. Перші з них можуть поповнити лави патрульної поліції орієнтовно у лютому.